Серед пріоритетних цілей нового пакету санкцій Європейського союзу проти Росії має бути заборона на видачу шенгенських віз. Про це заявив керівник офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, треба ізолювати від світу справжнього жителя СРСР. Далі цитата. Справжній житель СРСР має бути ізольованим від цивілізованого світу. Заборона на видачу шенгенських віз росіянам це одна з пріоритетних цілей нового пакету санкцій. ЄС. Давайте допоможемо росіянам відновити нафталіновий радянський союз у їхніх кордонах. Нагадаю, 9 серпня прем'єр-міністрка Естонії Кая Калас закликала Євросоюз негайно припинити видачу віз росіянам, за її словами, відвідування Європи це привілей, а не право людини. Раніше з аналогічним закликом виступив президент України Володимир Зеленський. Візову заборону для росіян, міністри закордонних справ Євросоюзу, обговорять уже наприкінці серпня. Про це сьогодні написав відомий журналіст-редактор Радіо Свобода Рікард Озвек. Ну а от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав упровадити цю практику і країни Великої Сімки. Я закликаю всі країни ЄС і G7 припинити видавати візи росіянам. Президент Зеленський абсолютно правильно наполягає на цьому. Росіяни переважно підтримують війну проти України. Вони повинні бути позбавлені права перетинати міжнародні кордони, доки не навчаться їх поважати.